Рамуль, як там справа? Наблюдаєш? Опа, мама. Жим. Ігерська річка. Ні, ну течія така, не маленька. Ні, вона мутна, бо сніг тане. Дома? Угу. Ромка, що там? Заспокоює? Каже, а де кран? Хто? А де кран? Кран? Да. Звідки вода тече? Ну, десь звідти. Ну, туди... Я отак от робив. Під краном. Да? Водичка. Дуже гарно. А ще і свято сьогодні, да? Що там? Ромаха. Як тобі? Ми шкребемо. Це не зрозуміло, як. Ну, дуже гарно. Це мені? Дякую. Ну, по камінцям по таким прокатити було не... Ну, нормально. Типу, тут недовго по камінцям. До сюди доїхали по-ровному, а тут камінці трошечки до води. Та непогано. Прикольно. Ти бачиш водичку? Так? Чуєш, як тут? Мамчик, прикольно? Тримайся. В тазіку води поменше було, каже. Тут прям капець, як в ванні було, да? А ми при всьому при цьому облизуємо, да, Рома? Не завжди. Капець. Добре, що на вулиці тепло. Лізачки тебе туди. Мабуть, річки більше нам цікава, ніж Ромі. Ну, прикольно. Ну, течія така швидка. Дуже. Да, мам? Таке цікаво. Ладно, полюбуємось водичкою і підемо назад.